Щирі вітання! Мене звати Вікторія Дмитриєнко. І зараз я залюбки розкажу вам детальний прогноз погоди на вівторок 6 червня. Згідно з прогнозом синоптиків, наша територія очікує ясну погоду. Розглянемо погодні умови у Вінницькій області з додатковими подробицями. Протягом усього дня на заході області очікується ясна погода. Вдень температура повітря сягатиме плюс 26 градусів. Вночі очікуємо близько плюс 11. На півночі очікується сонячна погода. Температура повітря вдень сягатиме плюс 27 градусів. Вночі температура плюс 9. Згідно з прогнозом синоптиків, у східній частині Вінниччини очікується ясна та безопадна погода. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 27 градусів вдень та плюс 10 градусів вночі. Завдяки Збройним силам України житловий комплекс «Forest Home» у Вінниці активно продовжує будівництво і має змогу працювати та розбудовувати наше місто та Україну в цілому. Спецпропозиція для військовослужбовців ЗСУ. Надійний забудовник житлового комплексу «Forest Home» пропонує знижку мінус 5% на придбання житла. Скористатись пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України, члени їхніх сімей першого ступеня споріднення. Для цього у відділі продажу необхідно пред'явити один із підтверджуваних документів. При купівлі нерухомості у Forest Home діє система розтермінування під 0%. Важливо зазначити, що всі актуальні пропозиції квартир та цін ви можете знайти на сайті foresthome.vn.ua або ж за телефоном плюс 38 067 647 0077. Віримо в захисників та дякуємо за всі перемоги, що вони здобувають, захищаючи нас. Слава Україні! Слава ЗСУ! Все буде Україна! Протягом усього дня очікується хмарна погода із частими проясненнями на південній території Вінниччини. Температура повітря вдень сягатиме 26 градусів вище нуля. Вночі – плюс 11. В центральній частині Вінниччини очікується невелика хмарність. Час від часу буде виднітись сонечко. Температура повітря вдень – плюс 27 градусів. Вночі позначка не опуститься нижче плюс 11. Протягом дня відзначимо хмарність із частими проясненнями на території Вінниці. Температура повітря вдень – плюс 27 градусів. Вночі градус сягатиме – плюс 11. Погода ще вагається, але сонечко наполегливо відстоює своє місце. Покажімо свою усмішку Всесвіту, і він обов'язково віддячить нас сонячною погодою. А наш рідний телеканал Вінниччина завжди чекає на вас із точними погодними новинами. До зустрічі!